З метою підвищення ефективності державної політики у сфері захисту прав дітей та створення умов для соціальної адаптації і підготовки до самостійного життя дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа, у Подільську з 2006 року працює соціальний гуртожиток для даної категорії населення. У своїй діяльності гуртожиток взаємодіє та співпрацює з усіма ланками в системі соціального захисту населення та провадить свою діяльність відповідно до високих державних стандартів надання соціальних послуг. Тому мешканці гуртожитку отримують повний спектр багатопланової допомоги. Мешканці гуртожитку забезпечуються тимчасовим проживанням, ліжкомісцем, місцем для зберігання особистих речей та за потреби постільною білизною, рушниками, посудом, умовами для здійснення санітарно-гігієнічних процедур, самостійного приготування їжі. Працівники гуртожитку надають допомогу у придбанні необхідних речей, одягу, продуктів харчування, розвитку навичок піклування про своє здоров'я, плануванні бюджету, веденні домашнього господарства, виготовлені або поновлені документів, оформлені і отримані державних виплат, пільг, підтримці відновлені або встановлені стосунків з рідними, друзями, соціальним оточенням, здобутті професійної освіти, роботи, утримані на робочому місці, реалізації та захисті житлових майнових прав, вирішенні конфліктних ситуацій, розв'язанні спорів. У разі потреби направляють до лікарів для профілактичних оглядів, діагностики та лікування, супроводжують отримувача послуг до медичного закладу, надають консультації з питань організації раціонального харчування, планують майбутнє влаштування отримувачів послуг у громаді після виходу з гуртожитку, проводять тренінги, навчальні заняття із соціальної та психологічної адаптації, підготовки до самостійного життя. Гуртожиток розташований в окремому одноповерховому приміщенні загальною площею 235 квадратних метрів та розрахований на одночасне проживання 15 осіб. Для мешканців створені прекрасні умови проживання, 6 окремих умобльованих кімнат, затишні кімнати відпочинку, цілодобовий доступ до інтернету, функціональна кухня, санітарні кімнати, спортивний майданчик. Соціальні гуртожитки є важливою ланкою в системі соціалізації та інтеграції дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в сучасному суспільстві. Вже 15 років поспіль Подільський міський соціальний гуртожиток є справжньою домівкою для даної категорії населення. За цей час працівники гуртожитку встигли зігріти своєю турботою 126 мешканців. У 2021 році допомогу отримало 15 осіб, з них 6 дітей, позбавлених батьківського піклування, 6 дітей-сиріт, 2 молоді особи з числа дітей-сиріт і 1 молода особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. До закладу зараховуються підлітки та молоді особи віком від 15 до 23 років, які потребують нашої особливої уваги, турботи та розуміння. Соціальні гуртожитки обслуговують дітей та молодих осіб, які є випускниками інтернатних закладів, особами, що повернулися в наше місто після завершення строкової служби в лавах Збройних сил України, повернулися з міст позбавлення волі, дітей та молодих осіб, у яких припинена опіка, випускників дитячих будинків сімейного типу. Аналіз роботи Подільського міського соціального гуртожитку у 2021 році констатує виконання спеціалістами гуртожитку поставлених завдань згідно плану роботи на 90%, незважаючи на складнощі та особливі умови роботи в умовах введення карантинних заходів. За інструкцією щодо надання соціальних послуг Подільським міським соціальним гуртожитком для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, проведені індивідуальні сесії з мешканцями гуртожитку по складанню та виконанню планів індивідуальної роботи. Плани виконано на 95%. За результатами роботи отримано або відновлено відсутні документи двом особам, влаштовано на роботу одна особа, проведено роботу по навчанню соціально-побутовим навичкам 15 осіб, налагоджено родинні стосунки у 10 випадках,
організовано медичне обстеження 11 людям, допомога в лікуванні 11, надано допомогу одягом та взуттям 13 дітям, надано соціально-психологічну допомогу у 12 випадках, проведено роботу по зменшенню асоціальної поведінки в 6 випадках, проведено роботу по дистанційному навчанні для 14 мешканців гуртожитку. Отримано або відновлено реєстрацію з місцем проживання одній особі. Основним завданням закладу в умовах введеного карантину було формування в мешканців гуртожитку навичок безпечної поведінки в умовах пандемії під час карантину. Було проведено чисельні групові та індивідуальні заняття, є інструктажі з техніки безпеки та безпеки життєдіяльності. За сухою статистикою, виконання планів стоїть кропітка та багатопланова робота спеціалістів та працівників закладу із соціалізації мешканців гуртожитку. Надано консультаційні мінімуми для випускників навчального закладу з підготовки до випускних іспитів та проходження практики на виробництві. Організовано дозвілля та культурологічний відпочинок в період канікул та карантину. Надано допомогу в організації дистанційного навчання та використання електронних освітніх платформ. Організовано роботу з працетерапії. Це чергування по гуртожитку та прилеглій території, робота на присадибній ділянці. Залучено мешканців гуртожитку до благоустрою прилеглої території. Залучено мешканців гуртожитку до благоустрою території з висадження квітів. Також мешканці гуртожитку долучилися до акції «Мій квітучий дім», присвячений 15-річчю з дня заснування гуртожитку. Проведено навчання з розвитку соціально-побутових навичок у мешканців. Надано допомогу у веденні домашнього господарства, вибору та закупівлі продуктів харчування, ліків та інших товарів, приготування їжі, ремонту одягу, взуття і прибирання тощо. Особлива увага приділяється проведенню індивідуальної роботи, направленої на заощадження та накопичення грошових надходжень з метою забезпечення особи після виходу з гуртожитку. Заощадження вкладається в купівлю житла, придбання меблів для орендованого житла, ремонт житла, яке вже є в наявності або потребує приведення до належного стану. Також з мешканцями гуртожитку протягом року, використовуючи різноманітні форми та методи, проводяться інформаційні тренінгові заняття, практичні мінімуми, тестування, тренінги, круглі столи, бесіди, лекції, відеолекторії. Тематика даних заходів складена за модулями програми соціальної адаптації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та неодмінно пов'язана з формуванням навичок самостійного життя, формуванням активно-життєвої позиції, засвоєнням норм та цінності суспільства, підготовкою до батьківства та набуттям навичок здорового способу життя. Програма складається з 12 модулів за різноманітними тематиками підготовки мешканців до самостійного життя. У 2021 році було охоплено 7 модулів. За навчальним модулем «Здоров'я, ресурс та результат благополуччя» надано консультаційні мінімуми з основ здорового способу життя в період хвороб. Надано допомогу в організації лікування та проходженні медичного огляду. Організовано соціально-побутовий супровід в період хвороб та надано соціально-медичні послуги мешканцям. Проведено інформаційно-просвітницьку роботу з попередження самоушкоджень. Проведена робота по виявленню осіб, схильних до самоушкоджень. Проведена комплексна робота по зменшенню асоціальної поведінки мешканців гуртожитку із залученням правоохоронних органів. Проведено цикл індивідуальних бесід на тему «Роль вірусів у природі та житті людини». Розроблено та розповсюджено брошури на тему «Ранні сексуальні зв'язки в підлітковому середовищі. Причини і наслідки». Проведено індивідуальні бесіди на тему «Психологічні і соціальні наслідки ранніх статевих стосунків підліткової вагітності». Проведено індивідуальні заняття «Інтернет-залежність, вигадки чи хвороба». Проведено індивідуальні профілактичні бесіди на тему «Наслідки тютюнопаління для здоров'я підлітків».
Проведено лекцію венеричні захворювання, інфекції, які передаються статевим шляхом. Також проведено профілактичну роботу з подолання девіантної поведінки мешканців гуртожитку та організовано перегляд відеомодулів на тему «Шкідливий вплив алкоголю на організм підлітків». Розроблено і розповсюджено брошури на тему «Інтернет-залежність». Розроблено і розповсюджено брошури на тему «COVID-19 і грип», що між ними спільного та відмінного. За навчальним модулем «Як зробити дозвілля цікавим та змістовним» організовано культурологічний захід – святкування Щедрого вечора або Свято Маланки. Залучено мешканців гуртожитку до святкування водохреща із традиційним пірнанням в ополонку. Прийнято участь у спортивно-розважальному заході «Я зміг, зможеш і ти». На базі гуртожитку проведено майстер-клас до Дня Святого Валентина – виготовлення валентинки. Проведено практичне заняття з оздоблення оселі до Дня Святого Валентина. Спільно з Подільською центральною міською бібліотекою проведено літературно-музичний вечір до ювілею з дня народження Лесі Українки «Душею щира українка». Проведено майстер-клас до 8 березня з виготовлення подарунків та інтер'єрних прикрас. Проведено практичне заняття з оздоблення дзеркал. Проведено вечір відпочинку до свята Масляної з приготуванням млинців та вивченням історії свята, традицій і звичаїв. Проведено індивідуальні практичні заняття з виготовлення великодніх прикрас – тюльпанів з фоаміраном. Залучено мешканців гуртожитку до святкування Дня молоді в міському парку «Молодіжний». Організовано вечір відпочинку на природі з мешканцями гуртожитку. Залучено мешканців гуртожитку до відзначення православних свят. Перший Спас – свято Маковея, другий Спас – свято Яблучного Спаса. Відвідано місто Київ з нагоди відзначення 30-річчя Незалежності України. Оздобили оселі до святкування Хеллоуіну. Проведено ознайомчу екскурсію до Центральної міської бібліотеки. За навчальним модулем «Правова культура особистості» проведено індивідуальні консультації на тему «Кримінальна та адміністративна відповідальність неповнолітніх». Проведено лекцію «Історія прав людей». За навчальним модулем «Попередження насильства» оформлено інформаційний куточок з розвідковими матеріалами на тему «Стоп насильству». Розроблено і розповсюджено брошури на тему «Стоп насильство». Проведені індивідуальні консультації мешканців гуртожитку за темою запобігання сексуальному насильству відносно дітей, зокрема комерційній сексуальній експлуатації дітей. Під час індивідуальних сесій було обговорено наступні важливі питання. Телефони гарячих ліній у випадку насилля, структура органів влади, служб, установ і організацій щодо допомоги постраждалим від насилля, методи та форми боротьби із насиллям, види насилля, алгоритм дій щодо захисту себе у випадку проявів насилля, безпечна поведінка при спілкуванні із схильними до проявів насилля людьми, методи та форми психологічної самодопомоги у випадках насилля. Проведено відеомодуль щодо проблеми насилля та можливі шляхи виходу з даних ситуацій. За навчальним модулем «Попередження торгівлі людьми» проведено індивідуальне заняття «Що таке торгівля людьми?», «Як себе захистити під час насильства?», проведено індивідуальні бесіди «Правила безпечної поведінки за кордоном під час відпочинку». Розроблено та розповсюджено брошури на тему «Що таке торгівля людьми? Як себе захистити за кордоном?». Розроблено і розповсюджено брошури на тему «Як себе уберегти?». За навчальним модулем «Формування бюджету сімейного господарства» розроблено та розповсюджено брошури на тему «Принципи економії і особистого бюджету». Проведено індивідуальні бесіди «Сімейний бюджет як фундамент міцної родини». Проведено індивідуальні практичні заняття з мешканцями гуртожитку по складанню особистого бюджету на місяць. За навчальним модулем «Особистісне спілкування» проведено інформаційне заняття «Толерантність». Було проведено спільно з відділом молодіжної політики міської ради
за участі Подільського районного управління поліції, місцевого центру надання правової допомоги, центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, департаменту сімейної соціальної політики та охорони здоров'я з метою вироблення у дітей та молоді небайдужості до проблем булінгу, розвитку співчутливого ставлення до жертв насилля, отримання навичок надання і отримання допомоги, інформаційний захід. А саме 11 червня відбувся показ короткометражного фільму «Сіль для моря» режисерки Сніжани Гусаревич, який був знятий за книжкою молодої української письменниці Анастасії Нікуліної. Під час заходу молодь отримала дорожню карту закладів та інституцій, що займаються захистом прав та інтересів громадян, які страждають від насилля. Отримали юридичну, правову та психологічну консультацію за даною тематикою. Проведено індивідуальні інформаційні заняття з отримувачами послуг на тему виховання толерантності, гендерний аспект. Протягом 2021 року в приміщенні гуртожитку проведено поточний плановий ремонт власними силами, а саме внутрішні роботи – це фарбування регістрів, часткова шпаклівка, дрібний ремонт, заміна шпалер в одній житловій кімнаті. Було замінено 2 бойлери та змішувачі в душовій, замінено 15 ліжок з матрасами. Також власними силами проводиться робота щодо упорядкування прилеглої території, благоустрій, місць відпочинку мешканців та спортивного майданчику. Високі показники в роботі гуртожитку в першу чергу є за рахунок злагодженої роботи нашого прекрасного колективу. Із мешканцями цілодобово знаходяться адміністратори гуртожитку та соціальний педагог, які займаються соціалізацією та адаптацією мешканців, виконуючи загальноприйняті педагогічні та психологічні методи роботи. Не останню роль відіграє і материнський досвід у роботі, тому що ці діти потребують перш за все часточки душевного тепла, якого вони не отримували від родини. Колектив закладу прикладає усі зусилля для створення умов родинного затишку, тепла і позитивної атмосфери. А ставлення до виконання обов'язків ґрунтується на принципах захисту прав людини, гуманізму, доступності, конфіденційності, поваги до особистості. Хочеться сказати про найголовніше, що об'єднує всіх працівників Подільського міського соціального гуртожитку. Це надзвичайна відданість справі. Звісно, доводиться і радіти, і плакати разом з дітьми. Буває по-всякому, як і у будь-якій родині. Дякуючи злагодженій роботі всього колективу гуртожитку та за підтримки органів місцевої влади, у 2021 році було забезпечено функціонування закладу на високому рівні державних стандартів. На даний час вже визначено основні пріоритетні завдання на наступний рік. Сподіваємось, що 2022 рік буде плідним та ми реалізуємо всі поставлені цілі. Якщо ви, ваші близькі чи знайомі мають статус дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування або молодої особи з їх числа, то у вас виникли запитання, звертайтесь до міського соціального гуртожитку.